Раніше я вже розказував про те, що книгу обліку доходів для ФОП можуть скасувати. Нарешті прийняли цей закон, і ми очікуємо на підписання цього закону президентом. Проте вже станом на зараз можна обговорити цей закон і розібрати його деталі, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Законопроект 2524 вводить серію покращень для фізичних осіб-підприємців. Посилання на цей законопроект залишу під відео. І от самим основним нововведенням цього законопроекту є скасування книги обліку доходів для ФОПів на спрощеній системі оподаткування неплатників ПДВ. Станом на зараз закон вже прийнятий, проголосований Верховною Радою, і він очікує на підпис президента України. Як тільки його підпише президент, його опублікують і він вступить в силу. Проте, коли це відбудеться, я обов'язково напишу у своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі і не пропустити цей важливий момент. Окрім скасування книги обліку доходів, є також і інші важливі нововведення. Зокрема, тепер податкові повідомлення рішення чи інші повідомлення податково буде зобов'язано відправляти не лише Укрпоштою, а й в електронний кабінет платника податків. Це нововведення насправді було зовсім на поверхні, оскільки у багатьох платників податків були проблеми з тим, що вони невчасно отримали або взагалі не отримали податкове повідомлення рішення, втратили у зв'язку з цим право на його оскарження і відповідно мали проблеми. Потім було складно продовжити строк на оскарження, складно було довести, що ви його не отримали в строк, і відповідно це була суттєва і велика проблема. Тепер ви завжди будете в курсі про податкове повідомлення рішення чи інші повідомлення податкової, оскільки вони будуть в вашому електронному кабінеті. Дуже цікавим моментом є те, що закон також скасовує обов'язковість підписання заявки про визнання електронних документів з податковою. Постійно новостворені підприємства і ФОПи, так само ФОПи чи підприємства, у яких закінчився ключ, були зобов'язані постійно перепідписувати цю заявку і чекати 3-4 дні, поки цю заявку податково одобрить. Це насправді досить старий рудимент, який заторможував підприємства. Наприклад, комусь треба було срочно прийняти працівника на роботу або подати звіт в податкову, і це не можна було зробити, тому що треба було очікувати визнання заявки про електронні документи. І от саме головне нововведення – скасування обов'язковості реєстрації новоствореним ФОПам, а також скасування обов'язковості введення ФОПам на спрощеній системі оподаткування першої, другої і третьої групи, які не є платниками ПДВ, книги обліку доходів. Для платників ПДВ, а також ФОПів на загальній системі оподаткування, книга обліку доходів залишається. Раніше ФОПи всю свою готівку записували в книгу обліку доходів і таким чином цю готівку обліковували. Тепер, хоч книги обліку доходів не буде, але не варто забувати про те, що вже зовсім скоро обов'язково кожен, хто приймає готівку, буде зобов'язаний встановити касовий апарат РРО. Про деталі обов'язку встановлення касового апарату, хто це має зробити та коли, я вже знімав серію окремих відео. Посилання на одне з цих відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. Насправді, чи сильно щось змінить скасування книги обліку доходів? Скоріше за все, ні. Оскільки, по факту, протягом останніх декількох років книги обліку доходів майже і не перевіряли, штраф за неведення книги обліку доходів з червня 2019 року був 510 гривень, потім його збільшили до 1020 гривень, тобто загалом він досить несуттєвий, і, по суті, багато ФОПів і так не вели цю книгу обліку доходів, тому для них це не була велика проблема. Проте тепер, коли ви новостворений ФОП, зареєструвались після набрання чинності законом, який скасував книгу обліку доходів, ви зможете не йти в податкову і цю книгу не реєструвати. Зверну увагу, що в законі є один такий хиткий нюанс, і вказано, що ФОПи, які бажають, можуть вести книгу обліку доходів і надалі. Проте зверну увагу, що податкова це може перекрутити на свою користь і сказати, що всі ФОПи, які мають зареєстровану книгу обліку доходів, якщо не хочуть її вести, мають подати заяву податкову про скасування ведення книги обліку доходів. Знову ж таки, не факт, що таке станеться, сподіваємось, що такого не буде, проте це одна гіпотетична можливість і ризик, як податківці можуть перекрутити закон на свою користь. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним, ви змогли розібратися в новоприйнятому законі, в невеличкій реформі. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте лайк,
Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.